Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». Традиційно по вівторках ми з вами зустрічаємося у цій студії, щоб поговорити про нагальні проблеми або досягнення наших освітян. І сьогодні в нашій студії Веліховська Алла Борисівна, директор Департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської обласної державної адміністрації, кандидат педагогічних наук. Доброго дня вам. Доброго дня, Марія. Алла Борисівна, ви напередодні початку нового навчального року були у цій студії і говорили про те, як ми готові, як готуємося до початку нового року. Зараз минуло вже 2 тижні, як розпочався новий навчальний рік. Наскільки він організовано розпочався? Дякую за питання. Цього року 112 тисяч учнів сіли за навчальні парти. Всі у нас вчасно розпочали навчальний рік. Всі заклади були готові. Напередодні працювали комісії. Ми отримали паспорта про готовність закладів до прийому учнів, пройшли урочисті лінійки, діти сіли за парти, чисті, готові, відремонтовані класи. І я вважаю, що дуже добре розпочався у нас цей новий навчальний рік. А чи всі учні Миколаївщини приступили до навчання? Чи є такі випадки, на які треба звернути увагу? Учні приступили всі. У нас минулого разу був один дзвінок, а ви знаєте, що навчальні заклади у нас сьогодні – це і дошкільні заклади, ДНЗ. От, був дзвінок з Корабельного району про те, що один з закладів наразі не працює. Це дійсно так. Ну, ви самі знаєте, що такі спонсорські кошти, їх виділили буквально напередодні, але адміністрацією і управлінням освіти були вирішені питання, ті батьки, які могли забезпечити, щоб діти залишалися вдома, вони взяли їх до себе додому, а тих діточок, яких не було з ким залишити, їх, значить, розподілили по іншим дитячим садочкам. Ну, вже буквально от декілька ще днів і ця проблема буде вирішена. Там закінчується вже ремонт в їдальні, ну і розпочнемо харчувати дітей вже в новій їдальні. Дякуємо вам за відповідь. Отже, дуже приємно, коли є такий інтерактивний зв'язок з глядачем, тому сьогодні ми також чекаємо на ваші дзвінки. Номер телефону періодично буде висвічуватися на екранах, за яким ви можете звернутися до нас, якщо у вас є питання, які ми сьогодні обговорюємо щодо роботи навчальних закладів на Миколаївщині. Звертайтеся, будь ласка, сьогодні та людина у нас в студії, яка майже все знає про всі навчальні заклади Миколаївщини, ну, специфічно до її посади. Директор департаменту освіти, і обов'язково ми постараємося на всі питання відповісти. Отже, наступні питання, які ми сьогодні з вами будемо обговорити, це ті питання, які частіше потрапляють до гарячої лінії вашого департаменту, так? Тобто те, з якими болісними питаннями до вас найчастіше звертаються батьки, діти, яких залучені в навчальний процес. І, наскільки відомо, наразі є певні проблеми із забезпеченням підручниками. Взагалі, як ситуація складається, і що робиться, і що робити, які альтернативи існують? Я ще раз хочу звернутися до батьків, що цього року всі підручники, всі діти забезпечуються підручниками безкоштовно. Кабінет міністрів виділив 180 мільйонів гривень саме на закупівлю підручників для 4-х і 7-х класів. Це 50% вартості цих підручників. Чому саме ці класи? Тому що цього року, ви знаєте, що пройшло оновлення програм, вони були розвантажені, і тому саме для тих категорій 4-х, 7-х класів за новими програмами вже держава друкує зараз ці підручники. Хоч і затримка трохи буде, але до 15 вересня всі кошти вже будуть перечислені на рахунки міністерства, і от найближчі часи ми вже очікуємо, що ці підручники поступлять до наших навчальних закладів. Значить, 180 мільйонів – це виділив Кабмін, друга частина їхньої вартості – 50% – це перераховано з місцевого з обласного бюджету. Цього року, ви знаєте, що в умовах децентралізації вже ми відчули, що 40% видатків залишається в обласних, районних бюджетах. Саме вони спрямовані на те, щоб трохи підсилити фінансування шкіл, дитячих садочків, закладів Міністерства охорони здоров'я. Таким чином кошти знайдені. Який час ми ще потримаємо. Але
Це не означає, що діти сидять без підручників. Для цих дітей 4-7 класів є підручники в бібліотеці минулих років. Інститутом післядипломної педагогічної освіти розроблена рекомендація. Відповідно до цих рекомендацій, вчителі знають, як правильно читати нові програми за старими підручниками. Якщо мова йде про розвантаження, то там не може бути тих тем, яких нема в підручнику. Там навпаки, там вилучені так, теми. Так, в новому підручнику будуть вилучені. А в цих підручниках вони залишаються, по програмі вони читати вилучені. Читати їх просто не будуть. Ну так, як я ж кажу, це для того тільки, щоб розпочати новий рік. Але далі, як тільки підручники будуть, діти вже безкоштовно будуть далі навчатися. Поки що я хочу сказати, що всі інші класи в бібліотеках є підручники. Значить, якщо з вас хтось вимагає кошти на купівлю підручників для всіх абсолютно класів, то, будь ласка, звертайтесь до нас на гарячу лінію. Але я хочу сказати таку ремарочку вам. Кожен вчитель сьогодні має право вибирати свою методику викладання. Він, так як всі підручники сьогодні у нас знаходяться вільно, вони мають грифи міністерства, і на один предмет є 3-4 п'ятьох авторів різні підручники, то вчитель має можливість обирати. Але для того, щоб їх закуповувати, він повинен вийти на батьків. Якщо він їх переконає, і батьки погодяться з тим, що дійсно цей підручник необхідно купувати, тоді вони сплачують за нього кошти. Якщо батьки, шановні, якщо ви не погоджуєтесь з тим, щоб купувати підручник, вас зобов'язане забезпечити шкільної бібліотеки. А ось дивіться, ситуація, що є в нас класи розвивального навчання в початковій школі, так? Там дійсно така ситуація, що додаткові підручники, щоб виконати програму, потрібні додаткові підручники. І там, в принципі, батьки погоджуються, тому що Це такі класи, на них не розраховано, батьки самі приймають рішення щодо дитини йде, і тут погоджуються з тим, що дійсно необхідно буде додаткове і фінансування, тому що ці підручники за кошт держави, вони не виготовляються. І для батьків-першочків. Ви знаєте, шановні батьки, саме в місті Миколаєві є проблема з підручниками для першочків. Я пояснюю чому. Минулого року ми очікували певну кількість дітей, які прийдуть до нас до першого класу. Але я так думаю, що більшість батьків злякалися, що їм прийдеться навчатися наступного року, 12 років. І тому більше шестирічок, які раніше залишились вдома, сьогодні пішли навчатися до перших класів. Дуже багато. Так. Ну от сьогодні буквально ми розбиралися, була на гарячу лінію теж дзвінок з однієї шкіл міста Миколаєва, де батьки кажуть, перший клас нас вимагають купувати підручники. Ми зв'язалися з директором. Вони очікували, що до них прийде 91 учень по мікрорайону. Школу чекали, були заготовлені 91 комплект підручників. Дітей прийшло 123. Значить, зараз шляхом перерозподілу по місту Миколаєву вишукуються ці підручники. Ну, для цього зрозуміло, що повинен якийсь пройти час. Але наскільки мені відомо, то таке перенавантаження першачками по всіх школах. По всіх школах. Ну, от я просто кажу, що там, де було у нас питання на горячій лінії, ми сьогодні зв'язувалися з директором школи і вирішували, чому саме так. Шановні батьки, я ще раз вам повторюю, не переживайте. У нас вчителі абсолютно грамотні, вони знають, як проводити навчальний процес, якщо от сьогодні, вчора, завтра немає цього підручника. І одну ще, якщо можна, скажу про електронні підручники, тому що... Я, до речі, хотіла задати питання, тому що Міністерство освіти і науки, так, воно порекомендувало, поки не вирішено питання, користуватися електронними підручниками, але в багатьох батьків виникає паніка, коли таке пропонується, тому що вони хочуть витягнути своїх дітей з мережі інтернет. А тут виходить, їм потрібно шукати інформацію, там книжки в мережі інтернету, можна зависнути ще на якийсь розважальний фільм, наприклад, шукаючи. Ну, абсолютно погоджуюсь з вами. Але от для таких батьків я в першу чергу хочу сказати, якщо ви купуєте електронну книгу, то там у вас навряд чи буде багато розважальних програм. У мене самі є така книга,
На одному з конкурсів мені було надано такий приз. І я прекрасно знаю, туди можна закачувати всі електронні версії підручників. Якщо ми порахуємо, то це надзвичайно вигідно для батьків. Чому? Якщо купувати, да, якщо дають безкоштовно, то це зрозуміло. Якщо купувати підручники, то вартість підручники 75-85. Ну, я не кажу за, наприклад, там англійську мову, за спеціальні предмети, де вона може досягати вищих навчальних закладів і за 400 гривень один підручник. Зрозуміло, що це вартість просто непідйомна для більшості наших родин. З іншого боку, є електронна версія підручника, яку можна закачати, вона можна знайти її взагалі безкоштовно, є репозитарії, де за певні кошти її можна закачувати. На сьогодні в репозитарії Міністерства освіти виставлено 60 сторінок кожного підручника. От уявіть, якщо зараз немає 4-7 клас, але в репозитарії можна це безкоштовно скачати якусь частину цього підручника, то розпочати навчальний рік можна без проблем. І у нас дійсно, ми не завжди використовуємо, батьки не розуміємо, що сьогодні весь світ навчається за мобільними телефонами. От діти правильно, вони спілкуються через інтернет. Вони виходять у всілякі розважальні програми. Єдине, що вони не роблять, вони не навчаються через ці електронні пристрої. Якщо їм показати, що через електронні пристрої можна навчатися, повірте, зависати не будуть. Ні, ну вони дуже багато знають. Наприклад, класний керівник мого сина розповідала, як старшокласники їй показували, як телефоном можна сфотографувати задачу, загрузити, і тобі видасться її рішення. Чи не буде це проблемою, що вони будуть вирішувати контрольні роботи, наприклад, ось так легко? Це теж майстерня вчителя, тому що ви знаєте, що у нас на сьогодні є електронна база того ж ЗНО попередніх років. У нас є рішебники, так звані, про які ми кажемо. Хоча зразу хочу сказати, міністерство не випускає жодного розв'язника. Це тільки, ну, приватні, скажімо, видавництва, добрі люди, які на цьому просто заробляють кошти. Жоден вчитель не закуповує розв'язники до будь-яких завдань. А з електронними підручниками, я думаю, що варто подумати, тому що або тягати дитині 6-7 підручників, я коли бачу ці ранці першочків, мені, я просто лякаю. Тим більше ви повинні розуміти, дитина не буде 45 хвилин дивитися в книгу. Воно зразу ж, там буквально декілька хвилин загоряється цей екран, дитина прочитала, наприклад, умови задачі і сидить собі розв'язує. Це не означає, що 45 хвилин він дивиться на екран. Ну, сподіваємося, що колись і до нас це дійде все в тому вигляді, як має бути. Тому так, що зараз, по-перше, це також накладно матеріально, а електронні книги ламаються, ну, губляться. Це альтернатива, так. Це альтернатива, це хто погоджується. На сьогодні, зразу скажу, вимагати її ніхто не має права. Це ми як пропозицію даємо. Якщо згоджується, так, погоджується, так, вчитель, батьки і дитина відповідальна. Да. І ще хотілося б звернути увагу, от ми говоримо сьогодні про такі альтернативні умови навчання, так, наших дітей. А що стосується тих шкіл, які взагалі не забезпечені комп'ютерами, про які там альтернативи може йти мова і взагалі як вирішується це питання? Ну, це дійсно сьогодні є проблемою, тому що, ви знаєте, навіть коли багато років тому існувала програма «Сільський комп'ютер», і дійсно в кожну сільську школу були так, поставлені. Так, була така. Да, ну, вони застарівають, морально застаріває техніка, і це вже, знов-таки, я нагадую про ті 40% видатків, тепер, які залишаються на місцях, і тепер у громад буде можливість додатково давати техніку. Але хочу сказати, що цього року, от буквально зараз ми збирали відомості щодо того, скільки комп'ютерів нам потрібно по області, тому що нам передається в Україну 23 тисячі комп'ютерів. От ми подали замовлення на 4509 комп'ютерів, які сьогодні заявили навчальні заклади, що вони хотіли би, щоб їм оновили парк техніки. Зрозуміло, що всі купити не можемо. Всі розуміють причини, з яких ми цього не можемо. Є проблеми з інтернетом в якому плані? У нас досі є на мапі Миколаївської області так звані білі плями, де просто немає покриття інтернету. Тобто взагалі там, да, там є, наприклад, таке
село з такою малою чисельністю учнів, що провайдеру просто незручно тягнути туди ці лінії, навіщо воно йому треба, воно не окуповується. Там дійсно є така проблема, але, скажімо, це об'єктивна причина, яка від нас на сьогодні, на жаль, не залежить. І отут батькам треба 100 разів подумати про те, коли вони просять, щоб діти, хоч індивідуально, але залишалися аби на навчання в своєму селі, де мала комплектні школи, де взагалі навчання як такове не відбувається. От хай тільки сидять вдома, тільки не їздять в інші школи, де є і комп'ютери, і психологи, і бібліотеки, і змагання, і друзі. Ну, це їхнє рішення, і ми повинні їх підтримувати в цьому рішенні. І знову ж таки питання з гарячої лінії департаменту вашого про початок навчального року. Це, знову ж таки, закупівля масова зошитів з друкованою основою, додаткових зошитів, посібників і так далі. Отже, наскільки доцільне їх придбання, і якщо зараз... Ви говорите, зараз застосовуються мультимедійні так. засоби. І це, ну, багато батьків скаржаться, дорікають. І як виходити, на вашу думку, в цій ситуації, що робити? Так само вчителі повинні в першу чергу погоджувати це питання з батьками. Це однозначно. Кожен батько, мати повинні самі вирішувати, чи... Хотіли б вони, щоб дитина навчалася саме за цими друкованими виданнями. Сьогодні дійсно їх є маса. Є, от, як на мою думку, я теж багато років попрацювала вчителю, є дуже гарні. Є, ну скажімо, не зовсім порядні видавці, які просто передруковують один у одного без будь-яких авторських прав, але хочу сказати, що якщо немає схвалення Міністерства освіти або допуску Міністерства освіти, вважається, що за ними не можна навчатися. Що можна робити? Ну, ми самі з вами вчилися в школі і прекрасно знаємо, можна писати на дошці ті ж самі завдання, можна давати в електронному вигляді і, правильно ви кажете, сфотографувати. І знайти відповідь діти можуть. А сфотографувати і дома по ньому вже розв'язати завдання, у нас чомусь виникають проблеми. Один і той самий процес. Але бажання тут повинно все ж таки спрацьовувати. Тож я вважаю, і я вам говорю, шановні батьки, не варто купувати в такій кількості ці дидактичні матеріали. Тільки якщо ви розумієте, що вашій дитині це необхідно. Вчитель може виходити, може просити, є і масові закупівлі в закладах. Назвати це законом я не маю права, тому що це незаконно, тільки за згодою батьків. Добре, дякую. Ну, я думаю, що якщо батьки будуть бачити, що це приносить користь, то так. проти вони не будуть. А якщо замовити посібник, купити його, він рік пролежить і там одну галочку за рік поставить. Безперечно. То на другий рік тому і виникають, напевно, такі питання. Звісно. І ще одне привод для нарікання батьків, знову ж таки, з вашого гарячої лінії, вашого департаменту, це є добровольні внески до різноманітних шкільних фондів. Як можна врегулювати це питання, на вашу думку, і чи завжди ці внески виправдані? Ну, і взагалі, з одного боку, розуміємо, що зараз фінансування шкіль мізерне і мінімальне, і дошкільних навчальних закладів. І от як знайти цей баланс, на вашу думку? Питання дійсно слушне. Справа в тому, що фонди, оці от батьківські, вони мають право на існування, але засновують їх батьки. Збирають кошти, вирішують, скільки хто повинен здавати батьки, і регулюють ці кошти, витрачають також батьки. Тобто вчителі, директори, вони не повинні втручатися саме в використання цих коштів. І я думаю, якщо на батьківських зборах не вчитель, а сама батьківська громада, батьківський комітет буде виступати і говорити, скільки потрібно, на що потрібно. Саме головне, батьки повинні бачити, куди йдуть їхні кошти. Я з цим погоджуюсь. В той же час, ви самі розумієте, бувають такі от надзвичайні випадки, розбили в школі велике-велике вікно. Правильно? Іде зима. Поки даже прийдуть ці кошти, поки їх ставлять, уявіть собі, скільки часу. Ну так, що ж всі будуть чекати? Ну добре, не будемо навчальний процес проводити, якщо це величезне скло розбите. Повинні бути якісь кошти, які потім батьки повинні бачити, куди йшов.
Ці кошти, я вам точно можу сказати, іноді кажуть, вчителі собі на зарплату забирають. Ну, вибачте, це просто безглуздя. Якщо у батьківського комітету ці кошти, то хто їх куди може зібрати? І сам прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, коли у нього була останні 10 хвилин з прем'єр-міністром, коли він говорив саме про проблеми освіти, він сам вимагав, щоб всі звіти по використанню батьківських коштів були опубліковані на сайтах школи. Батьківська громада має право вимагати, знов таки, не від адміністрації, а від фонду батьківського, від голови батьківського опікувального фонду, куди пішли ці гроші. От скажіть, будь ласка, ну, якби мені відповідь відома, а от взагалі, чи може на сьогодні школа або дошкільний навчальний заклад обійтися без цих батьківських коштів взагалі? Ну, як вам сказати, обійтися може, ну, вам не сподобається. Як батькам, наскільки ми обійдемося. Тому я кажу, по мірі можливості, але знов-таки це не вимога. У нас є ті батьки, які дійсно багатодітні. Це вирішує батьківський комітет, батьківська громада. Іноді, коли батьки бажають щось купити, знов-таки, ви знаєте, у нас проблема в більшості в чому? Коли йдуть батьківські збори, вони йдуть для батьків. У нас іноді навіть діти кажуть, це не батьківські, а матьківські збори, тому що є ходять тільки вислів, матусі. Мати, да, да, мати, мами ходять. Мами ходять. А було б бажано все ж таки, якщо батьки опікуються от дитиною, бажають знати не тільки, як вона навчається, а як вона і живе, то, напевно, треба ходити на батьківські збори або просто зустрічатися з головою батьківського комітету і вирішувати такі питання. Якщо батьки цілий рік не з'являються в школі, то потім можуть виникнути проблеми, починається, нас ніхто не ставив до відома. Я сама була скільки років вчителем і класним керівником, але коли батьки не просто, вони змінюють телефон, їдуть на інше місце проживання, і потім ми розшукуємо батьків, абсолютно нормальних дітей, де і як. Вчитель все ж таки повинен знати, як зв'язатися з батьком, з мамою, так само, як і піклувальний комітет. І як вирішувати от проблему? От ви говорили, що були класним керівником. Так. От які були шляхи розв'язання таких проблемних питань, коли, наприклад, більшість батьків вирішила, що будуть складати там якісь кошти, здавати фонд класу, фонд школи, а хтось не згоден або просто фізично не може їх виплатити, наприклад? Ну, це знов-таки, це абсолютно зрозуміло, тому що статки в нас сьогодні у батьків абсолютно різні. І вимагати в тих людей, в яких взагалі немає, я вважаю, що це нецілесообразно і такого бути просто не може. Батьківська громада теж повинна сьогодні розуміти. Знаєте, у нас, наприклад, багато сьогодні є переселенців. У нас цього року пішло 1505 учнів, от у нас сьогодні забезпечені в навчальних закладах. Ну, якщо ми відберемо, там 36 у нас вищих навчальних закладах, там, вибачте, 36 – це професійно-технічні, 101 у нас вищих навчальних закладах, от беремо дитячі садочки і це. Ну, у кого підніметься рука з них вимагати кошти? Зрозуміло, що вони зараз під опікою держави, і вони нічого. І от саме для них, навпаки, ще проводиться акція «Допоможи другу переселенцю», де батьківські громади збирають кошти і цільове от, допомагають цій родині. Там не тільки матеріально, а й просто от, кудись зводити ту дитину. Той же Водолії, я знаю, батьківська громада таки влаштовує для дитини похід зі своїми разом. Тобто навпаки можна розуміти. І ви знаєте, мені дуже не подобається, коли кажуть, от ми не здаємо кошти, до моєї дитини погано ставляться. Це розповсюджено. Це розповсюджено. Але ви знаєте, не в цьому випадку, я вважаю, треба говорити, я не знаю жодного класного керівника, який би погано ставився через те, що дитина не здає фонд так званої школи. Ну, це, скоріш, знаєте, не можу здати, і тому вишукую собі причину. Ніхто не буде ставитися погано за дитини, і уж навчання точно не буде якимось чином страждати. Тут всі розуміють, батьки мають право не здавати кошти, але ще раз повторюю, все ж таки от, це величезна допомога самій школі для того, щоб ну, от у нас навчальний, навіть не навчальний процес, а це забезпечення шкільне, воно дійсно якимось існувало. От звертаються батьки, ми хотіли б купити плазму. Це добре питання. Хтось може собі купити, хтось не може.
Десь можна знайти спонсорів, десь не можна. Ви знаєте, для шкіл сьогодні ми ще пропагуємо таке, що є багато інвестиційних проєктів, і взагалі є дуже грантів, багато проєктів, грантів, абсолютно можна в яких правильно. Брати участь. Так, беруть участь в них. Ну, тут проблема у нас, ми сміємося іноді, але для того, щоб нам Європа щось дала, треба спілкуватися з ними однією мовою. Тобто тут піднімаємо питання ще щодо вивчення іноземних мов, які також сьогодні необхідні. Іноземці з задоволенням дають нам на розвиток ці кошти, але знов-таки це не дається просто так. Бажаєте комп'ютер, візьміть. Якщо ви бажаєте комп'ютер і ви будете там когось навчати, з кимось проводити, значить тоді вони погоджуються. Дякую за бесіду, за інформацію, надану сьогодні в нашому ефірі. Я думаю, що це не остання зустріч. Так. Такі нагальні питання ми з вами обговорили. Сподіваюся, що багато нашим глядачам стало зрозуміло з того, що ми сказали. Ми відповіли на якісь ваші питання, навіть якщо ви до нас не телефонували. Якщо ви нам не телефонуєте, ми вам все одно розкажемо. З нами в студії сьогодні була Алла Борисівна Веліховська, директор Департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської обласної державної адміністрації, кандидат педагогічних наук. Дякую ще раз, до зустрічі в ефірі. А вам терпіння, любі батьки, тому що вкладання в освіту наших дітей – це вкладання в їх майбутнє, а для цього потрібна любов, терпіння і розуміння того, що відбувається. До побачення, до нових зустрічей.